спалах коронавірусу в Рибаківці та чемпіонат з вітрильного спорту у Миколаєві. Добрий вечір, в ефірі новини, в студії Олександр Гордієнко. У Рибаківці спалах коронавірусної інфекції. Захворіли 15 людей. Це співробітники одного з місцевих кафе та магазину. П'ятеро з них знаходяться у Миколаївському центрі лікування інфекційних хвороб. Інші лікуються амбулаторно. Спочатку були великі занепокоєння щодо поширення серед відпочиваючих. Але на сьогоднішній день ми бачимо, що в принципі відпочиваючі не торкнулася ця ситуація. А по кафе і по магазинам вони на сьогоднішній день закриті. На сьогоднішній день закритий садочок, тому що у одної з хворої дитина, яка також позитивна, відвідувала садок. Но садок закривався не обласним ТБНСом, а місцеві ТБНС досить таки оперативно відреагували. І фактично відразу після виявлення вони ввели обмежувальні засоби, посилили і під режим. Вони всі стабільні, у край важкому нема нікого, але у важкому троє і двоє у середньоважкому. Закривати, не закривати – це вирішують не лікарі, це вирішують епідеміологи, штаб. Якщо наш штаб і епідеміологи вважають, що цього недостатньо для закриття курорту, мабуть, у них є на це підстави. Як лікар я можу одне сказати, що я би не радила на сьогоднішній день відпочивати в Рибаківці. Я би радила ретельно слідкувати за своїм здоров'ям протягом наступних 2 тижнів всім тим, хто, на жаль, відвідує цей курорт на сьогодні. Станом на 10 годину 20 липня на Миколаївщині зафіксовано один новий випадок захворювання на COVID-19. Інформацію підтвердила речниця Миколаївського обласного штабу з протидії коронавірусу Валерія Котовська. Змінилася в Кривоозерському районі. В селі Пиріски захворіла жінка 58 років. Вона знаходиться на лікуванні в закладі охорони здоров'я. Найбільшою кількістю у нас вирізняється місто Южноукраїнськ, це 142 особи, місто Миколаїв – 98 осіб, та Доманівський район – це 78 осіб. Найменша кількість хворих осіб в Баштанському, Березнегуватському, Веселинівському, Миколаївському, Очаківському та Снігурівських районах – по одній особі, та Вітовський, Казанківський райони – по 2 особи. Нових летальних випадків за цю добу не зареєстровано, в нас так і залишається 12 померлих осіб, а також нових одужавших на цю добу у нас немає. Загалом залишається 402 особи. Обстежень методом ПЛР було проведено 72. Близько сотні учасників із 7 міст. Чемпіонат України з вітрильного спорту в класі «Лейзер» стартував 19 липня у Миколаєві. Киянин Богдан Кірюхін змагається у Миколаєві не вперше. У вітрильному спорті хлопець із 2013 року. У планах, говорить, Олімпіада. Приблизно по 7 таких змагань в сезон буває. Кожне з них потім впливатиме на рейтинг у турнірній таблиці. Кого відберуть до збірної, хто потрапить в ще які склади. Вже 2-й рік сюди приїжджаю. Незвичайні умови, чимось нагадують київські. Через те, що високий берег, непередбачувані бувають заходи, пориви, цікаві умови, із течією також. Кіра Безугла – харків'янка, яка на змаганнях представляє київську команду. Дівчина говорить, умови для змагань у Миколаєві важкі. Певну перевагу мають місцеві спортсмени, але планують перемогти цього разу, говорить спортсменка. Справа в тому, що тут вітер, він дуже сильно крутить у різні сторони, і це дуже складно. І також тут нерівний вітер. Якщо ти не вгадаєш, в яку сторону тобі на воді йти, ти програєш, ти можеш програти дуже много, як і виграти. Це дуже цікаво, але це дуже неприємно, коли ти йшов лідером, вітер трохи повернув, і ти останній, і ти... У чемпіонаті України з вітрильного спорту змагаються яхтсмени у класах лазер та ультра. Ми починаємо сьогодні гоночний день до середи. Плануємо провести 10-12 перегонів, з яких 1-2 гірші гонки, можливо, будуть викидатись. Це за правилами змагань. І за групами визначимо чемпіонів. Через карантин в країні проведення чемпіонату було під загрозою зриву, говорить головний суддя змагань Леонід Шумілов. Практично всі регіони, які
Практично всі регіони, які розвивають вітринний спорт в Україні, всі сюди приїхали. Це і Дніпро, і Київ, і Харків, Одеса. Я боюсь ще когось не назвати, але практично всі тут. Чому? Бо люди чекали на ці змагання. Вони могли зірватись через коронавірус. 100 учасників із 7 міст України змагатимуться з 19 по 22 липня в акваторії Матвіївського розливу. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Корабели проти козаків. 19 липня у 25-му турі першої ліги з футболу муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» програв клубу «Інгулець» з Кіровоградщини. Гості матчу футбольний клуб «Інгулець», які грали у жовтій формі, на 10-й хвилині зустрічі могли відкривати рахунок у матчі. Проте після передачі з правого флангу Дениса Балана півзахисник Ігор Загальський пробив над поперечиною з 11 метрів. На 32-й хвилині господарі відкрили рахунок у матчі. Після передачі верхом від Руслана Паламара з близької відстані пробив нападник Вадим Яворський. 1-0. На 41-й хвилині гості розіграли стандартне положення. Втім, після удару головою Олега Синьогуба м'яч пролетів над воротами. Вже у другому таймі на 47-й хвилині гравці «Інгульця» зрівняли рахунок у матчі. Сольний прохід Дениса Балана завершився влучним ударом захисника у нижній кут воріт «Корабелів». На 53-й хвилині після передачі верхом Ніки Січинави у власні ворота забив захисник «Корабелів» Богдан Кушніренко. 1-2. На 58-й хвилині після довгої передачі у нижній кут воріт пробив капітан «Корабелів» Сергій Кравченко. Але голкіпер гостей Богдан Шуст перевів удар на кутовий. На 73-й хвилині півзахисник «Корабелів» Руслан Паламар зі штрафного пробив вище воріт. У підсумку арбітр зустрічі зафіксував кінцевий рахунок у матчі 1-2. І це вже третя поспіль поразка «Корабелів». Після 25 зіграних матчів МФК «Миколаїв» знаходиться на 12-й позиції з 23 очками. «Інгулець» посідає перше місце, маючи 53 очки. Наступний матч «Корабели» зіграє 24 липня на виїзді проти футбольного клубу «Балкани» з Одеської області. Поки у мене все. Більше інформації о 19-й. Побачимось.